вечора вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. Студія Наталі Якобсон. І на початку стисло про основні події цього дня. Сьогодні депутати Миколаївської міськради проголосували за основний фінансовий документ за бюджет міста на 2016 рік. Надзвичайна подія в Новому Бузі. Через тиск снігу і кволу крівлю місцеві жителі залишились без даху над головою. 12 кращих спортсменів області два дні змагалися в майстерності на шахівницях. Імена переможців чемпіонату зі швидких шахів – далі у випуску. Далі про ці та інші події більш докладно. Відсьогодні Миколаєва з бюджетом. Депутатський корпус міської ради одноголосно проголосував за прийняття основного фінансового документу. Але перш ніж розпочати роботу над ухваленням бюджету обласного центру, депутати мали проголосувати ряд комплексних програм. Оскільки більша частина з них не відповідає вимогам часу та соціально-економічній ситуації, їх вирішили відправити на доопрацювання. Хоча в робочому вигляді все ж таки ухвалили. Це пов'язано із появою в новому бюджеті статей витрат, які не можуть фінансуватися за формулою 1/12. Доопрацювати їх планують до 1 березня, а вже наприкінці місяця депутати знову зберуться для їх ухвалення. Мы проведем еще одну сессию, на которой будет предложено переголосовать все программы. После этого мы сможем распределять бюджетные средства согласно новопринятых программ. Проект бюджету на 2016 рік представляла директор департаменту фінансів Валентина Бондаренко. Згідно із документом, доходи міського бюджету встановлено у сумі 2 мільярди 777 мільйонів 890 тисяч 993 гривні. Что на 471 млн 282 тысячи 103 гривны или на 20,4% больше объема утвержденного бюджета с учетом уточнения на 2015 год. Из них общий фонд, который предлагается утвердить в сумме 2 миллиарда 730 миллионов 551 тысяча 433 гривны, больше планового объема бюджета за 2015 год на 466 миллионов 775 тысяч 850 гривен. За пропозицією депутатів було внесено ряд змін, але загалом проект бюджету можна вважати робочим, оскільки до нього ще будуть вносити певні поправки. Після виступу директора департаменту фінансів міський голова оголосив ще одну 5-хвилинну перерву. Час було виділено для спілкування з керівниками фракцій. Після цього одностайною більшістю голосів бюджет 2016 року міста Миколаєва було проголосовано. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Снігові замети та паралізований рух автотранспорту, пожежа на першому енергоблоці Южноукраїнської атомної електростанції, спалах африканської чуми свиней в трьох районах області. Сотні виїздів туди, де чекають на допомогу. Миколаївські рятувальники звітували про свою роботу за минулий рік. Початок 2015-го. Миколаївські рятувальники у терміновому порядку переведені на цілодобове чергування. Сильний сніг, що не припинявся протягом доби, призвів до транспортного колапсу. Тоді у снігових пастках опинилися зо 300 водіїв, які попри попередження про негоду виїхали за місто. З полону любителів екстремальної поїздки витягувала важка техніка ДСНСівців. Своєчасне рішення за благовременним закриттям державних і обласних дорог зіграло ключову роль. Дало возможность избежать многокилометровых заторов на автодорогах, значительно упростило работу снегоочистительной техники. Втім, спеціальної техніки для боротьби зі снігом не вистачає, наголошують рятувальники. Ані та, що зараз є в наявності, ані її технічний стан не можуть повністю задовольнити потреби. Тому вже в цьому році до регіонально-цільової програми захисту населення будуть внесені доповнення щодо придбання нового транспорту. Останнє слово за чиновниками. И мы в 2015 году сделали вместе с вами очень много. Я постоянно говорю и постоянно ставлю задачу, что служба по надзвичайним ситуациям, и вы, руководители районов, несете персональную ответственность за все то, что происходит на территории. Не витримують жодної критики і радіоточки системи оповіщення в разі небезпеки. За обслуговування вже заборгували 50 тисяч гривень. У деяких районах з місцевих бюджетів взагалі не виділили жодної копійки. Система оповіщення знаходиться в роботоспособному стані, на технічному і морально устаріла, в результаті чого не відповідає сучасним требуванням і нуждається в повній модернізації. Протистояти примхам погоди та надзвичайним ситуаціям техногенного характеру можливо лише спільними зусиллями. Взаємодія всіх ланок цивільного захисту – запорука вдалої роботи. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
У Новому Бузі під натиском снігу обвалилась крівля житлового будинку. В результаті без даху над головою залишились жителі другого під'їзду. Людей тимчасово відселили, а місцева влада взялась ліквідовувати наслідки надзвичайної події. Аварія сталася в ніч на 27 січня. О 3-й годині жителів будинку розбудив гуркіт та тріск. Рятувальники, котрі прибули на виклик, одразу ж евакуювали людей і очепили місце пригоди. В результаті надзвичайної події ніхто не постраждав. Місцеві кажуть, що крівля в їх будівлі була аварійною принаймні останні 10 років, але влада винайшла кошти на заміну лише частини даху. Зранку ми під'їхали, залучили туди всіх спеціалістів міської ради і комунального підприємства. Даний житловий будинок знаходиться на балансі саме нашого комунального підприємства. Долучили до виконання робіт підприємця Клименко Олену Васильовну, яка має ліцензію на виконання робіт. І вона зараз в оперативному порядку збирає своїх працівників, для того, щоб можна було розпочинати роботи по розбиранню самого завалу. На даний час аварійну ділянку даху вже очистили від снігу та розібрали старі балки. Ремонтники приступили до робот. Їм доведеться замінити четверту частину крівлі. За попередніми підрахунками, на це знадобиться 200 тисяч гривень. Строки виконання ремонтних робіт залежатимуть від погодних умов і обсягів руйнувань. Наталія Якобсон, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські патрульні затримали організаторів незаконної парковки. Завдяки спільним діям правоохоронців та активістів лише з початку цього року вдалося припинити діяльність трьох платних стоянок, які діяли попри розпорядження міського голови, яким забороняється організовувати в Миколаєві платні послуги за паркування. Діяльність платних парковок в Україні регулюється відповідною постановою Кабміну, де містяться чіткі вимоги до організаторів подібного виду послуг. Це наявність паркоматів, в'їзних та виїзних терміналів, відповідна розмітка і, головне, задовільний санітарно-технічний стан дороги на парковці. Нічого цього не побачили активісти, котрі проінспектували кілька стоянок в Миколаєві. Тому, помітивши в районі ринку Колос людину, котра брала плату за стоянку машин, викликали правоохоронців. Патрульна служба затримала правопорушника і доставила його у відділ Ленінського району. Через некоторое время другой экипаж прибыл в указанное отделение полиции, увидели, как в холл отделения зашли мужчина и женщина, и подойдя к этому ранее доставленному, скажем так, парковщику, отобрали у него, ну он добровольно им отдал этот кассовый аппарат, деньги, они развернулись и ушли. Такі дії викликали обурення активістів разом з правоохоронцями. Вони вибігли слідом за порушником у порядку і заблокували їх автомобіль. Добровільно повернути касовий апарат з грошима, котрі являли собою речові докази у справі, вони відмовились. Тож чоловіка і жінку довелось у буквальному сенсі витягати з автівки і вдягнути кайданки. Гучний арешт закінчився тим, що затриманих відпустили вже за півтори години. Слідчі Ленінського РОВД пояснює, що у паркувальника були всі необхідні документи для здійснення подібного роду діяльності, тож чоловіку висувають обвинувачення лише в тому, що його парковка не благоустроєна, як того вимагають чинні норми. Ну, поки проводимо перевірку, ну, якщо все підтвердиться, то, звісно, що чоловік буде привлечений по даній статті. Це, що стосується парковки, нарушення правил на парковках, содержання парковок. Тож порушник відбудеться штрафом у сумі від 340 до 510 гривень. Активісти, котрі брали безпосередню участь в цій історії, обурюються, кажуть, що такі паркувальники більше скидаються на шахраїв і мають відповідати саме за статтею «Шахрайство». Граждане міста Миколаєва обманювалися 4 роки, і в результаті вони будуть нести відповідальність за це в районі 300 гривень. Ну, як би це неправильно, здесь можна було б кваліфікувати їхні дії по статті 190 «Мошенничество». З такою думкою погодився і адвокат Максим Красюк, до якого ми звернулись за роз'ясненнями. Юрист зазначає, слідчі розглядають кожен такий випадок як окремий, а це помилка. Верховный суд уже давным-давно определил, что если, скажем так, преступление имеет системный характер, направлено на один и тот же объект, совершается одним и тем же способом, то тут следует учитывать как бы ту сумму ущерба, которую, в принципе, таким образом зарабатывают. Активісти дорожнього контролю мають намір і далі інспектувати незаконні парковки в місті, а також нагадують миколаївцям, що згідно з розпорядженням міського голови, ще з 2012 року всі паркувальні майданчики міста є безкоштовними. Збір грошей на необладнаних для паркування стоянках – це незаконне збагачення шахраїв, котрі при цьому не несуть жодної відповідальності за припарковані автівки. Наталія Якобсон, Артем Білібов, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.
питання європейської інтеграції в контексті регіону обговорили в обласній раді з експертами зі столиці. Представникам районних рад презентували угоду про асоціацію між Україною та ЄС і розповіли про перспективи і можливості, які вона відкриває. Під час загальних зборів Миколаївського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Українська асоціація районних та обласних рад обрали керівника організації. Ним стала голова обласної ради Вікторія Москаленко. Вона представила київських експертів, які розповіли про основні регіональні аспекти угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Кожен регіон, звичайно, що по-різному сприймає перспективи, можливості, які відкриває ця угода. І я думаю, що те, що ми от буквально почали з 1 січня реалізовувати угоду в торговельній частині, в економічній частині, я думаю, що відкриває багато можливостей, але відкриває багато і можливих питань. Угода складається з 7 розділів і містить 2000 сторінок. За обсягом і змістом є найбільшим міжнародно-правовим документом за всю історію України. Зустріч у Миколаєві відбулася у форматі круглого столу в рамках проєкту ЄС «Рада за Європу». Мета цього проєкту, зокрема, полягає в тому, щоб надати більше інформації про угоду про асоціацію та її вплив на місцевому рівні. Угода про асоціацію містить великий комплекс можливостей щодо розвитку як України в цілому, так і місцевих громад. Але ключове питання – це здатність користуватися цими можливостями. Експерти розповіли не лише про зміст документу, а й ті можливості, які можна використати в рамках угоди про асоціацію. Зокрема, йдеться про те, які фінансові ресурси доступні в рамках співпраці між Україною і Європейським Союзом. Кожна громада по-різному готова. На жаль, ще це завдання для сільських голів, для районних рад працювати з людьми і разом шукати відповідну інформацію, вчитися. Те, що вчитися доведеться всім, це однозначний факт. Участь українських громадян в різних європейських програмах уже показують перші успішні результати. Відповідно до угоди можна отримати фінансування на 90% проєктів. Якщо це стосується саме регіонального розвитку, акцент робити на деяких аспектах. Це підтримка бізнесу, розвиток виробництва. І також важливу роль в цьому буде відігравати об'єднання громад. На завершення зборів учасники досягнули домовленості між Українською обласною радою та урядовим офісом з питань європейської інтеграції секретаріату Кабінету міністрів України про подальшу співпрацю. Тетяна Гумена, Олександр Панк, телевізійні новини Миколаївщини. На заводі «Зоря-Машпроект» налагодили виробництво деталей на 3D-принтері. Аналогів цьому пристрою в Україні немає. Із технологією тривимірного друку ознайомились наші кореспонденти. Виготовлення деталей на 3D-принтері – революційна технологія. За її допомогою можна отримати необхідну деталь, створивши модель на комп'ютері. На заводі «Зоря-Машпроект» ввели в експлуатацію 3D-принтера – однієї з провідних американських компаній. Ця модель працює на рідкому фотополімері під впливом лазерного випромінювання. Максимальний розмір деталі, яку можна побудувати на цьому принтері – 1,5 метра. По свойствам матеріал аналогічен пластику. То есть можно изготовить деталь любой формы, можно изготовить несколько деталей сразу, то есть только сколько можно разместить в рабочей зоне принтера. У нас на предприятии используется эта технология для отработки опытных образцов новых изделий. То есть для того, чтобы сэкономить время на подготовку производства. Раніше подібну модель на заводі виготовляли близько півроку. Зараз для того, щоб виготовити цю деталь на високотехнологічному принтері, необхідно близько місяця. Тривимірний об'єкт моделюється на комп'ютері і запускається на друк. Цей процес часто називають магічною технологією. Деталь створюється накладанням послідовних шарів матеріалу. Через визначений час на платформі постає готовий предмет. Дана модель дозволяє достаточно точно выполнять построение, то есть с такого размера рабочей зоны и с такой точностью на Украине аналогов не существует. То есть она в то же время обеспечивает и хорошее качество поверхности детали, которая получается после печати. На цій машині можна створити будь-яку змодельовану на комп'ютері деталь, яка розміститься в межах робочої зони пристрою. Если мы сделаем 3D-модель любого изделия, то есть
Никаких ограничений по сложности конструкции для принтера не существует. Этим он выгодно отличается от ранее принятых серийных технологий изготовления деталей. То есть здесь гораздо больше возможностей для фантазии конструктора. Відділу металургії розроблено і запроваджено нові технології – виробництво, оснащення, макетних моделей тощо. Всі створені деталі використовують на заводі. На цьому робота не завершується. Спеціалісти продовжують дослідницьку роботу. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Навчальні заклади шукають керівників. Конкурс на заміщення вакантної посади директора загальноосвітньої школи-інтернату, центру загальної профільної освіти та комплексної реабілітації, а також директора Степівського дитячого будинку-інтернату оголосила Миколаївська облдержадміністрація. У п'ятому інтернаті вакантна посада керівника, тому там оголошується конкурс на обіймання посади. Степівський інтернат, завершується контракт з керівником цього закладу. Конкурсна комісія проведе іспит, співбесіду і буде визначатися за результатами проведення конкурсу. До конкурсної комісії будуть входити не лише працівники апарату облдержадміністрації, ми запрошуємо депутатів обласної ради, які або знаходяться в профільних комісіях, або очолюють профільні комісії. Документи приймаються до 23 лютого. Більше інформації про вакансії дивіться на нашому сайті в nikolaevi.info та на сайті Миколаївської облдержадміністрації. Швидкі шахи – вершина майстерності. До участі у чемпіонаті області запросили 12 кращих спортсменів регіону. Хто ці люди та чому для них ця гра така важлива – далі у сюжеті. 19-річний Олександр Бортнік вподобав шахи у трирічному віці. Розповідає, брату ні з ким було грати, тож і навчив. І вже у 5 років хлопець попросився до шахової школи. Сьогодні гросмейстер навчається на тренера. Бере участь лише у найвідоміших змаганнях світового рівня. Та від першості області відмовитися не зміг. Все-таки потрібно підтримувати Миколаївські шахмати і допомагати, щоб діти дивилися, що гросмейстери грають. Їм було цікаво, так сказати, привлекати більше дітей в шахматний світ. Швидкі шахи кардинально відрізняються від класичних. Якщо у звичайній грі цінується вміння думати, то тут потрібна швидка реакція. При цьому правила в обох видах гри однакові. Він більш зрілищний, гра проходить дуже швидко. Достатньо сказати, що 10 хвилин кожному учаснику на всю партію дається часу і протікає зрілищна гра. За результатами 11 турнірних ігор, перемогу в чемпіонаті зі швидких шахів виборов Микола Бортнік. Друге місце посів його молодший брат Олександр Бортнік. Третє – Віталій Сівук. Вони між собою і розділили призовий фонд 4 тисячі гривень. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, які ми хотіли з вами поділитися. Я наостанок хочу побажати вам гарного вечора, приємного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!